А все лікарі, які досліджують наш сон, дають супер поради, як висипатися 5 золотих порад. Живи на повну. Це правда. Звідки ти це знаєш? Я тільки не знаю. Але ще поради, як добре висипатися. Перед сном треба вимкнути всі електричні прилади в спальні. Від розеток йде тепло. Це сомнологи, каже, це ой, сомнологи. Так, Люся, ну для тебе порада відмовитися від алкоголю і білкової їжі перед сном. Сенсі. Бо ти любиш той шашличок, якийсь там, пляшечку пива Жигулівського від купуріць. Ооо, понесло, діда, ну ладно. Всі секрети розказують. Все розкажу. Боже, твоє щастя, що я не доспала. А що робити? Треба їсти краще за 3 години до сну гостру їжу. Да. Вона посилює вітливість і це охолоджує тіло. Все треба робити. Будеш висипатися, Люся. Окей, замьотана, записала. Такі класні поради.